В ефірі відкритого вечірній прес-центрі. З вами Анна Гребенчук. Гостя нашої студії – засновниця піар-агенції «Дніпра Проектор» Влада Миколюк. Пані Влада, вітаю вас. Доброго дня. Ну, насправді, з 24 лютого я, як журналіст, як керівниця прес-центру, уважно слідкувала за вашою сторінкою у Фейсбуці, адже там завжди були теми, класні герої, чудові історії, про які багато журналістів Дніпра, в тому числі, хотіли розповідати. Вони були дуже живими. А це були як волонтери, так і український бізнес, підприємці, релокований бізнес, тобто безліч. Тож, яким був рік для вас саме оцей повномасштабної війни? Я б сказала, що це був рік, коли ти дізнався, хто ти є насправді і який твій рівень міцності. Ну, тобто, тут... Ти можеш до цього року ти міг тільки будувати про себе теорії і гіпотези, а тут наче практика, наче все життя ти годувався до цього, щоб тепер перевірити свою міцність і людяність і інші якості на практиці. Скажіть, будь ласка, як змінилися ваші клієнти, тобто так, герої, так, для нас, для журналістів, до війни та після Великої війни? Так, до початку повномасштабної війни у нас було багато підприємців з числа малого та середнього бізнесу. Тепер це вони і залишились, але вони ті, які зробили трансформацію бізнесу. Наприклад, виробляли скло, а там почали виробляти у вакуумних упаковках тушонку. Умовно кажучи, або бізнеси, які захотіли заявити про свою соціальну відповідальність. З'явилися фонди, типу, яких ми взяли під опіку, там Help Ukrainian Hospitals, це фонд, який об'єднав українських і американських лікарів. Деякі, наприклад, дівчина, яка є ріелтором за фахом і була до війни, це її була основна професія. А тепер вона хоче займатися проєктом відбудови, бо вона навколо себе об'єднує будівельників, виробників бетону, дверей, меблів і тоді і тому подібне. І от наша піар-агенція буде їй допомагати освітлювати цей проєкт. Тобто, я б сказала, що на 80% це всі клієнти, які так чи інакше хочуть підсвітити і інтегрувати свою соціальну діяльність у нову Україну, у нову реальність. І це прям дуже сильно тішить, що вони до нас приходять. Чи всі до вас приходять? Можливо, хтось, можливо, ви хочете когось там брати під опіку або там звертаєтесь і пропонуєте там допомогу? Так було з хлопчиком Костій, аутистом, який на початку лютого сказав про те, що його дядя йде на фронт і йому потрібна бронік, бо не було коштів у родини купити бронежилет, а він пішов добровольцем в районі Донецької області. І він сказав, все, що я вмію, це малювати екотрабини і буду їх малювати до тих пір, поки не зберемо необхідну суму на бронежилет. І ми побачили цей пост. І можна сказати, що взяли його під опіку, наша піар-агенція розробила, оцифрувала всі його малюнки і розробила мерч, продала цей мерч, і загальна сума десь склала 250 тисяч гривень, на які вдалося не тільки купити дядькові Кості бронежилет, а ще 40 захисникам, ще купити потім аптечки, бо бронежилети потім стали неактуальними, бо Міністерство оборони всі забезпечили. І інші важливі речі. От такі також трапляються. Я справді пам'ятаю цю історію і, можливо, навіть я вам писала в Фейсбуці стосовно цієї історії. Чому тоді справді багато журналістів про це написало, зняли сюжет? Чому це бере близько до серця, так, кожна людина, яка бачить цю історію, бачить цей сюжет, і чому такий тоді резонанс, як навіть сказала у Дніпрі, набрала ця історія, от ваша думка? Головна теза про те, що, як написав хтось із коментаторів, про те, що якщо вже дитина з аутизмом
знає в цій країні, як допомогти її захисникам, то і типу, якщо вже дитина з аутизмом знайшла спосіб допомогти, то як відповідь на це питання можна дати будь-хто ще? Які ще проєкти цього року вам запам'яталися найбільше? Ну от ми, наприклад, також з нещодавнього обмінювали літак з орхідеями і з іншими квітами з Голландії на квадрокоптери для ЗСУ. І це був також надзвичайний опит, бо досвід, тому що за тиждень вдалося продати більше тисячі квіток. І фактично зміли весь магазин, і вдалося зібрати там необхідні 250 тисяч на купівлю цього надсучасного квадрокоптера зі штучним інтелектом, який там і вночі, і вдень, і він і на рух реагує, і може там спрогнозувати наступні дії ворога і так далі. Ще був у нас перший досвід, коли ми мали справу з цифровим артом. Тобто арт, який не існує у реальності, він існує або у вигляді NFT, або у вигляді лише репродукції, або взагалі арт, який малювала машина, а не людина. І був заданий певний алгоритм, і вона, використовуючи його, там намалювала витвір мистецтва, на який людині знадобилося б, там, наприклад, 50 років, а вона справилась з завданням за 30 хвилин. Це був проєкт сестер Гаєвих, і на попелі проростуть квіти, які вони представили вперше у Відні, а потім у Дніпрі. І ми також всі виручені кошти тоді спрямували на купівлю аптечок. А до того був проєкт з аукціонним мистецтвом, причому тихим аукціонним мистецтвом. Це також перший досвід був для Дніпра, бо ж ми звикли, що таке аукціон мистецтва, коли ну, там, ліцитатор озвучує ціну, а тут кожен міг сам запропонувати ту ціну, яку він вважає доречною для даного витвору мистецтва, на його прямо совість. Ну, хтось там пропонував 500 гривень, а хтось давав там і 10 тисяч. І також класно, що вдалося тоді, там потрібен був тепловізор на той момент, і також нам вдалося цю. І взагалі, ми нещодавно порахували, що за рік от таким чином квіти, мистецтво, мерч, ну тобто ось такі культурні цінності допомогли зібрати більше мільйону гривень на найнеобхідніші штуки для ЗСУ. І це прям класна історія, тому що нам вже ж вважали ми, що люди віддали вже наче все, і більше вони не здатні нічого віддати. Але тут, по-перше, історія про бездонні і безкрайні серця наших дніпрян. А по-друге, що вдалося, от саме цей меседж, коли ти даєш цінність, ну ти не просто просиш про донейт, а ти намагаєшся створити цінність і якби обміняти цінність на цінність. Угу. Тобто сьогодні донати змінилися. Ну, якщо прямо кажучи, то людина просто так зробити донат, ну, має менше мотивації. Ну, на жаль, але така реальність. Mm-hmm. І сьогодні, аби зробити донат, такі саме лоти, заходи, благодійні концерти, квіти, мерчі, вони справді більше працюють. Чому так, як вважаєте? Тому що я написала якось про це пост прямо окремий, і деякі волонтери ну, класні і дуже відповідальні, і дуже чуйні, я їх дуже поважаю, але вони захейтили цей пост. Вони написали про те, що а що робити тим, коли вже немає ресурсу ніяких згенерувати, ніяких цінностей, ніяких ідей, ніяких цікавинок, ти вже сам там ледь на ладан дихаєш, аби зібрати наступну партію гуманітарки для зони окупації. Ми вступили в таку дискусію, але я все одно щиро вважаю, що цінність, навіть віртуальна, вона може бути створена будь-де, в будь-яких умовах. Дуже класним прикладом для цього є
United24, який перетворює на донейти будь-що, навіть сіль. От уявіть, який класний маркетинговий. Сіль, яка коштує 50 гривень, її там собівартість може 50 копійок. І всі там кошти йдуть на підтримку ЗСУ. Браслети з останнього випуску «Сталі», так, на «Азовсталі». Окей, собівартість, напевно, цього браслета до 15 гривень або 10, або навіть 3 гривні. Але вони з успіхом. Я, як людина, яка не встигла, от уявіть, я не встигла купити в ювелірному магазині за 1500 гривень коштував цей браслет. Бо і перша, і друга партія ж за 3 години була розпродана. Як от з точки зору піару, як це сталося? Як воно працює? Тому що працює оця легенда. Оцю надлишкову вартість створює історія, правильно. Історія – це все. Чому? Бо ми вступили з вами зараз в економіку вражень. Є така книга, я всім її рекомендую. Бо до нас була, ми жили в економіці послуг. Послуги – це страхові компанії, це банки, це туристичні компанії, це ресторани. Ну, економіка послуг, де я плачу гроші і отримую послугу, за яку я тепер у карні. А ми тепер переходимо в новий етап про економіку вражень, коли люди задовольнили свою цю базову піраміду Маслоу, ну тобто їм вже є що їсти, вони працюють на стабільній роботі, все. І тепер вони, це тенденція не тільки про Україну, це тенденція про світ. І їм тепер потрібні враження. Вони готові платити вже за враження. Так, коли ми там заходимо в Лясільпо, і там одноріг або там Ніколас Тесла там продає огірки, нам умовно каже. Так я про що кажу? Що якщо нам, ну, війна – це гра вдовгу, так? І я якби закликаю волонтерів все одно, щоб робити ще жвавіше, щоб бути спроможними ще більше допомагати, подумати, які враження вони здатні конвертувати у донейти. Одна із класних ідей, наприклад, була, Хельга Логуш зробила, вона взагалі звідкись витягла велику кількість книжок, і дуже класно про кожну описала. Це не нові були книжки, але вона таке резюме зробила кожній книжці. І всі змагались, могли в коментах змагатись за цю книжку. Всі виручені кошти за ці книжки йшли на ЗСУ. Хтось підтримав цей флешмоб книжками, хтось донейтами, але тут також вдалося. Тобто от, якщо б вона просто написала умовно, у мене є 50 книжок, давайте хто дасть більше. Нічого не було. Це про економіку послуг, так? А вона про кожну книжку, легенду, історію, ну, тобто, віртуальну цінність. От тому це працює. Монобанк, так, ви бачили, як вони також, наскільки вони класно. От я всім рекомендую підписатись на Грест Дерчук, підписатися на Гороховського, обов'язково за ними слідкувати, навіть хоча б з точки зору от маркетингового інструменту перетворення вражень на допомогу. Почула вас. Власне, тепер давайте переходити до українського бізнесу. Адже, зокрема, з ним також працюєте. Був проведений так вами фестиваль релокованих бізнесів у Дніпрі. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. Це ми були лише піар-агенцію, яка допомагала правильно комунікувати. Проводила його громадська організація «Шум». Вони з Краматорська, тобто вони також релокована організація. І це був прецедент, тобто такого в історії Дніпра ніколи не було. Тобто вперше, що відбулося? За останніми даними, на територію Дніпра і Дніпропетровської області переїхало 300 тисяч внутрішньо переміщених осіб. І це просто з офіційними даними. Насправді їх десь 500 000. Із них багато креативного, класного, продуктивного підприємницького класу, але який не активізувався в нових умовах через страх, відсутність зв'язків, через стереотипи про те, що він тут буде зайвий, що конкурентна середа, що він буде на нього буде дивитися як ворожий. Але що найстрашніше, що велика кількість класного нашого українського підприємницького класу залишається ще на окупованих територіях досі.
і, по суті, створюють місця і платять податки нашому ворогу. І цьому треба посприяти, треба, щоб вони йшли до нас. Якщо це тимчасово окупована територія, то щоб вони були з нами. І в багатьох випадках це можливо зробити при правильній комунікації. Ну, тобто, показувати, що тут є можливості, тут є робочі місця, тут є підтримка. От для чого був створений цей фестиваль релокований бізнес. Що ми зробили? Ми зібрали 80 підприємців, які зробили успішну релокацію. Це були такі випадки, там була і зефірна флористика. Виявляєте, робить. А ми ж потім зробили сюжет з ефірною флористикою, і та гостя була в нашій студії завдяки вам, знову ж таки. Так, була жінка, яка робить одяг, була бабуся, яка взагалі випічку робить. І там вони така потрійна вже локація. Вона там спочатку з Лисичанська там в Луганськ, з Луганська в Донецьк. І кожного разу за кращим життям. А і тільки вона зробила, відкрила, і тут почалось. Були ті, хто був хлопець, який піцерію, який 15 років в Донецькій області керував ресторанним бізнесом. І навіть це не в Донецькій області, а в Маріуполі. І все знищило. Там просто в прямому фізично було знищено. Він приїхав сюди, йому 25 років. І він просто пішов як волонтер до піца, до Wave, First Wave, як піцерія від Тірана. Так. І познайомився з власником і просто почав допомагати як волонтер гарячі обіди готувати для переселенців. І коли він розговорився, він сказав, так, в мене класний досвід. А той каже, власник, а я хочу все тобі залишити, бо я відправляюсь на війну. Але я вірю, я бачу, що тобі можна вірити. І все, і він тут реанімував, по суті, свою справу. І таких історій було безліч. І наше завдання було надихнути, показати іншим, що дивіться, все класно, все вдалося. Ось був представник мера, секретар міської ради. Ось представники грантів, познайомтеся з ними. Які є питання, служба зайнятості, представники сайтів з працевлаштування. І об'єднати можливості, і тепер ідея ця так сподобалась іншим містам, що вже інші міста запрошують цей фестиваль у них проводити. Тож, скоріш за все, він прямо розповсюдиться. Давайте все ж подивимося, так ми там були і знімали цей сюжет, давайте подивимося, як це було. Тож, увага на екран. Віталій – підприємець з Харкова. З собою до Дніпра перевіз і власну справу – виготовлення онлайн-бізнес-візиток. Вона екологічна і функціональна, говорить чоловік. Замість топки карток – спеціальний девайс. Замість кількох надрукованих рядків з іменем та номерами – сайт. В нас безконтактна візитка і конструктор міні-лендінгів. Тобто це гаджет, чи стікер на телефон, чи карта, чи браслет, чи навіть чіп у ногідь, який без друку бумажного, просто при піднесенні до іншого телефону, відкриває ваш сайт з вашими контактними даними. А Марія приїхала до Дніпра з Лисичанська. На фестивалі презентує сімейну справу – власний бренд дитячого одягу. До слова, віднедавна родина шиє не лише куртки для малечі, а й спальні мішки з маскувальними халатами для військових. У нас зимовий одяг для дітей. Це термоодяг з мембранних непромокних тканин. У Дніпрі почали не з дитячого одягу, а ми почали воєнну амуніцію відшивати, тому що влітку було дуже багато запитів саме на воєнну цю амуніцію. А харків'яни Костянтин та Анастасія власну справу відкрили вже у Дніпрі. Нині виготовляють соєві свічки – ароматичні й естетичні. Кажуть, спробувати себе в ролі свічкарів змусила не любов до прекрасного, а війна. Коли під час бомбіжок сиділи в коридорі у темряві, то ми змішали всі свічки в одну. Це була перша наша свічка, після чого ми переїхали вже з Харкова, виїхали звідти і вирішили, що, мабуть, треба щось починати робити, щоб не зійти з розуму просто. Працювала на фестивалі релокованих бізнесів і лекційна зала.
Там посадовці, грантодавці, піарники та підприємці-переселенці ділилися досвідом і відповідали на питання відвідувачів фесту. А в зоні майстер-класів гості могли спробувати свої сили в свічкарстві, гончарстві, гравюрному друці, монотипії, малюванні відбитками. Якщо довго думати, то все застигне і не так, ну, більше, щоб було якихось ліній, а не плями. Спробуй, да, такі. І швидше, так. Як справжні художники. Ми їх робили для того, щоб людина, прийшовши на майстер-клас, спробувала, наприклад, там, виготовляти свічку. І тут є також бізнес, який продає свічки. Може, вона зрозуміє, що ось ідея якогось маленького собі стартапчику, і вона на то має сили і має контакт, до кого звернутися. І, в принципі, у нас так все так побудовано, щоб нетворкатися і знаходити контакти. Та все ж головна мета заходу – підтримати підприємців-переселенців, допомогти їм розбудувати свою справу, говорять організатори. Ми запросили бізнес, релокований бізнес та місцевий бізнес, для того, щоб показати, що не всі переселенці сидять на гуманітарці. Вони не лише працюють на себе, не лише створюють дохід, створюють додаткові робочі місця, але й роблять такі важливі продукти, які і послуги, які нам потрібні. Всього на фестиваль зареєструвалося майже 80 бізнесів. Половина представила свою продукцію на ярмарку. А охочих відвідати Check-in Дніпро за попередньою реєстрацією було 8 сотень. Зацікавлених було так багато, що другого дня реєструвати відвідувачів на фестиваль почали вже на місці. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, телеканал «Відкритий». Власне, доволі там багато було і мерчів, і багато всього цікавого, і багато людей. Ну, як ви оцінюєте взагалі проведення в цьому? Успішно для нашого Дніпра? Ну, чесно кажучи, звичайно, як мені як перфекціоністу хотілося б краще і є над чим працювати. Трошки такий був трошки місцями базар-вокзал. Мені, от, наприклад, не вистачило, я сказала спочатку про легенду, і мені не вистачило того, щоб про кожного учасника, який стояв тихенько в сторінці і продавав, щоб про нього класно розповіли і його презентували всім. Тобто я б наступного разу взагалі пробила такий квест по всім локаціям і про кожного. Оце льодяники, оце зефірна флористика з найгарячішої точки. Там це. А так, перше, для першої спроби було все ок. Що говорити в цілому про значення українського бізнесу сьогодні, як такого в глобальній економіці України? Ну, це просто рушійна сила нашої економіки. І я вважаю, що влада має робити все від неї залежне, аби допомагати і не заважати, от важливо ще не заважати малому та середньому бізнесу. Бо, на жаль, от ми стикаємося з такими випадками. Багато підприємств, наприклад, зупинило існування, ну, зупинилось. І ті, що залишились, їм потрібно за допомогою їх наповнювати бюджет. І всі ці речі розуміють, але як це робиться? Там, наприклад, митниця десь натисне на цей бізнес. І, ну, створюються такі умови, що той бізнес, який залишається, він такий думає, блін, так це несправедливо. Я, типу, навпаки, зробив всі максимальні сили, щоб залишитися, а для мене це. Тому, ну, дуже важливо максимально зараз сприяти комфортним словом, особливо для малого і середнього бізнесу. Ви знаєте, що 80%, ну, я не хочу там, я не пам'ятаю точну цифру, але десь там 70-80% ВВП у розвинутих європейських країнах складає саме малий та середній бізнес. Тобто оці всі кав'ярні, оці всі барбершопні, оці всі навіть там салони краси. Ми до них можемо з невагою відноситись, ну, там, типу, там, ногтики, ріснички. Але все це складає якраз передумову для класного клімату, для розвитку міста і держави. Ми також розповідали про крупний бізнес. І чи був була така історія, яка вас найбільше вразила, що ви врешті-решт так і не зрозуміли та були здивовані, чому вони це роблять, чому так багато допомагають, ну, в ЗСУ?
таких відкриттів прекрасних було просто безліч. Одного разу ми познайомились, точніше, для себе відкрили, що меблева фабрика на якийсь період перетворилась у цех для пошиття бронежилетів. Це ще на самому початку, коли бронежилетів не було гідної якості у наших захисників. Тобто були важкі, заважкі пластини, а вони робили надсучасного взірця п'ятого рівня захисту, надтонкі, які можна було бігати, ну тобто і легко на себе носити. І вони безкоштовно, наприклад, забезпечили там близько 200 бронежилетів для Харківського Холодного Яру. А одна фабрика, яка виробники скла, точно так же зупинили своє виробництво для того, щоб стати і логістичним центром, який приймав гуманітарку на себе. І вони почали робити їжаки. Це я кажу про перші місяці, знаєте, ну коли ще було все незрозуміло. І вони робили їжаки, які розставляли на в'їзді до міста. Бо в них були ці потужності, які дозволяли їм робити їжаки. От, одне виробництво, яке завжди займалося виробництвом екосумок. Ну, не екосумок, а всіх сумок, пакувальні, будь-які. Вони почали робити розгрузки. Розгрузки – це такі, як жилети, ну, і для броніків, і для снайперів спеціальні такі сумочки шити. IT-сфера, яка у нас потужна. IT-сфера, так. А ще мій улюблений приклад, так, це кав'ярня. Отака крихітна кав'ярня, метр на метр. Ми можемо озвучити її назву. Так, цікава кава. Тобто, і вони це чоловік і жінка. У них реальна кав'ярня, якщо ви зайдете, це просто як половина однокімнатної квартири. Вся кав'ярня. І вони за перші два місяці війни пропустили через себе і розселили по своїм домівкам, по знайомим, по сусідам, по всім 1500 переселенців. Почалося з їх квартири, потім з друзів. Тобто тут був зв'язок довіри. Їм довіряли, сусіди хтось полишав, бо їхав за кордон, а колеги, інші знали про те, що вони так зробили. І це вже почав поширюватись такий зв'язок. Так мало того, вони свою кав'ярню перетворили, условно кажучи, на їдальню для цих всіх переселенців. І ще й намагалися їх працевлаштовувати тут. І ну, це приклад неймовірний. Обов'язково мені захотілося от зараз їх покликати на телеефір. Вони в нас ще не були. Я вам обіцяю, що будуть після ефіру. Візьму у вас обов'язково контакти. Дуже дякую вам за розмову. Наш вірний час, на жаль, закінчується. Чого б ви хотіли побажати наостанок так, нашої розмови бізнесу українському і волонтерам? Дуже важливо, щоб люди знайшли причину залишатися в нашій країні, бо ну, війна закінчиться, врешті-решт, по одним прогнозам вже влітку, по іншим прогнозам наступного року, по іншим прогнозам через два роки. Але ну, точно це не назавжди. І дуже сильно потрібні і будуть дуже потрібні кваліфіковані кадри в усіх сферах, от дивіться, в усіх сферах для відбудови. Не треба змінювати професію, не потрібно поїхати за кордон. Дуже сильно тут будуть потрібні люди для відбудови країни. Я хочу побажати знайти в ту внутрішню мотивацію залишатись. Дякую вам. Залишаємось, працюємо, тримаємо свій такий, дуже пафосно звучить слово «фронт», але просто робимо свою справу. Дякую вам. Нагадую, що ми спілкувалися з засновницею піар-агенції з Дніпра, проектор Владою Миколюк, про волонтерство, про український бізнес. Тож дякую, що нас слухали і дивилися. З вами була Анна Грабунчук. Гарного вечора.